Ну що ж, 9:15 в Україні. Нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Задавайте питання нашому гостю за номером 067-441-6633. А в нас в гостях Михайло Лемаш, це відеограф. Будемо говорити сьогодні про його роботу, про специфіку роботи. Обов'язково долучайтеся, а також ВКонтакті телекомпанія М-Студіо. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Відеограф чи відеограф? Як правильно? Ну, з однією О. Ага, Женя, з однією О, запам'ятай. Відеограф. Це досить незвична професія і сучасна така, нова з'явилася, тому що якщо фотограф всім знайомо, що це таке, то розкажіть більше, що таке відеограф. Чому полягає ваша професія? Ну, відеограф – це людина, яка вона складає і сценарій, і знімає, відповідно монтує, тобто вона робить від початку до кінця готовий продукт. Це можна сказати як універсальний солдат, він робить все. А що найчастіше взагалі знімаєте? Ну, на даний час великий попит – це більш так весільна зйомка і все, що з нею зв'язано, але ну, є замовлення також, я знімав документальний фільм про життя монахів, про монастир. Mm-hmm. Ну, були… Це такі короткометражки, так? Ну, це був фільм десь на 10-12 хвилин. Ага. Потім були ще зйомки, ну, кліпи. Такі, наприклад, корпоративні фільми теж дуже цікаво. А це вже цікаво. А починали все ж таки з чого? Чи була перші зйомки якісь? Ну, перші зйомки були з дитинства, то любов до камери, вона ну, з дитинства, так, зародилася. Була вдома камера. Дитяча? Ні, настояща. Справжня, справжня відеокамера? Так. А чи розпочинали ви, можливо, спочатку з фотографій? Ні. А чому одразу відео? Ну, мені якось подобається, картинка рухається, більше можливості для творчості, і фотографія, вона якось зажимає людину в рамки, а відео – це… Ну і зараз, звичайно, дуже популярності набирають різні love story. Так. Кожен сюжет ви маєте продумати самотужки, як я розумію, і кожен має відрізнятися від попереднього. Як це дається? Ну, дивіться, відносно love story, все відштовхується від того, наприклад, від реальної історії знайомства двох людей. От, я просто їм допомагаю це зобразити, якби, ну, кадром це все, ага. Як це виглядає вже якби, на відео, щоб було красиво. І, ну, стараюсь так, якби, допомогти. А довго витрачаєте на час саме на ідею? Ну, ідея більше… Чи може одразу так спонтанно побачили людей і вже придумали? Ну, по-різному. Буває таке, наприклад, дружина каже, що такий замріяний. А я кажу, що, ну, думаю, як знімати. Зараз бачимо на екрані також love story. Для кого була знята сюжет? Розкажіть, будь ласка, про це трохи. Так, ну, це пара. Вони, я так зрозумів, вони працюють у турагентстві. Познайомились вони на роботі в Анталії. От. Ну, звернулись до мене, захотіли love story, розказали, сказали, що у них є якісь, ну, відео з того, як вони познайомилися, там, як вони відпочивали, тобто… Певні такі конкретні замальовки вже в них були, тобто вони звернулися вже з якоюсь пропозицією для вас, з ідеєю. А звертаються все-таки найчастіше, коли певна дата святкування, чи просто так до людей приходить така думка, а чому нам не відзняти… Перед весіллям, можливо. Love story. Ну, love story обов'язково перед весіллям, після весілля люди вже зайняті. А просто так не замовляють? Замовляють, більше сімейні фільми можуть бути, наприклад. Женя, ми можемо бути першими. Уявіть собі, ми закохана пара, познайомилися, Женя, де? На роботі? Ну, на роботі, так. Який би фільм ви для нас відзняли? Щось таке в ефірі, ви переморгнулися, там щось таке. Ага, і зародилося кохання. Ось така чудова ідея, як можна поєднати саме серця. Ви сьогодні до нас на ефір прийшли не самі, поза кадром знаходиться ваша також дівчина. Підтримує. Чи знімали свою власну love story? Цікаво, як би це було. Ні, ну, можливо, не ви, можливо, для вас хтось старався. Ну, це моя дружина, ага, вона мені допомагає і надихає в роботі, підтримує всьому. Love story знімати якось, ну, не довелось нам, але я зняв для неї на відпочинку теж такий ролик про неї саму. Це про неї. Да, вона там гуляє на березі. Все-таки ви поза кадром, в кадрі не хочете. Ну, її знімати я люблю, а от щоб сам в кадрі, то я якось комфортно себе почуваю за камерою. Ну, у неї головна функція.
вас надихати, як я розумію. Так. Що ж таке круто, напевно, бути дружиною саме відеографа? Так, стільки може відео відзняти. Так, це, звичайно, дуже класно. А скільки часу взагалі витрачаєте, щоб довести це до кінця? Змонтувати, відзняти? Починаючи від зародження ідей до кінцевого результату вже. Ну, дивіться, повинна бути зустріч, щоб ми все обговорили. Потім процес зйомки. Найкраще знімати, якби не все, не за один день, тому що пара дуже втомлюється, найкраще це розбивати. Тобто, два дня, три дня знімати по 2-3 годинки, це найкраще. Ну, по практиці так знімати найкраще. Ну, і процес монтажу теж в залежності від того, яка складність. Чи є інтерв'ю, складність самої історії. І, ну, це може зайняти багато дуже часу, тобто. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є якісь запитання, 067-441-6633, це номер телефону ви бачите на своїх телеекранах. А також ми є в контакті, запасні як телекомпанія М-Студіо, тож обов'язково задавайте їх. У мене ще є одне питання, яке стосується лавсторі. Дуже багато пар, всі до вас звертаються, і у вас дуже багато різних лавсторі, тому що я особисто вчора переглядала. Але все-таки ви організували зараз конкурс на пару. Тобто можна до вас звернутися, прийняти участь. Чому так? Ну, конкурс, дивіться, ну це не на пару, я зараз організовую 29-30 березня, запрошую лектора на Закарпаття. Він буде проводити майстер-клас, обучати відеографів Закарпаття. Ну, і я шукав пари для зйомки, для показової зйомки на майстер-класі. Але, ну, планую зробити, можливо, якусь акцію, щоб... Залучати людей, звичайно. Ну, лавсторі, це ж цікаво. Так, робота, можна сказати, ваша, вона приносить задоволення, але крім задоволення, вона має ще приносити якийсь дохід. Наскільки вигідно взагалі в цій сфері працювати на Закарпатті, в Україні, зокрема, або краще себе все ж таки шукати, можливо, десь за кордоном? Ваша думка? Все-таки, з одної сторони, ви розкажете, чи вигідно вам, а і, звичайно, варто глядачам розказати, чи дороговартісно, наприклад, замовити. Дивіться, весілля можна зробити гарно, зі смаком, не витрачаючи дуже великі гроші. От, відносно, наприклад, відео, є пакети такі, що можна зробити фільм на 10-15 хвилин, наприклад, половина весільного дня. Тобто люди обирають, що вони хочуть, але на Закарпатті, ну, така тенденція, що люди одружуються. Ну, я рахую, що це дуже добре. На Закарпатті тенденція, що люди одружуються. Дивіться, наприклад, я знімав в Угорщині, в порівнянні в Угорщині одружуються вже більше... там після 30 років, а у нас, можливо, що люди більш віруючі, я думаю, і вони одружуються, до мене звертаються пари, там, їй 18, йому 22, тобто, ну, я не рахую, що це погано, я рахую, що це добре. Дійсно, зараз ще бачимо фрагменти з ваших робіт, прокоментуйте, будь ласка, що це? Ну, це весільний ролик, я його знімав в місті Ужгород. Тут знімала команда, там було 3 оператора і один оператор, який знімав з квадрокоптера, була аерозйомка, це новинка зараз. Це в останній час, не так давно з'явилася мода на такі ролики весільні, тому що раніше просто відзняли весілля, як молода одягається, фарбується. Без монтажу, все-все-все. А зараз вже такі ролики вигадують. Чи вигадуєте ви сценарій цього ролика? Тому що, ну, звичайно, також всі весілля не будуть однакові. Так, звичайно. Весілля не будуть однакові, тому що різні події, різні пари, різні місця зйомки. Відносно сценарію кліпа, ну, весілля, воно саме будує сценарій. І в даному випадку при монтажі, я тільки можу сказати, ну, на весіллі я приблизно бачу, пара романтична, чи їм щось потрібно динамічне, але сама історія зароджується на монтажі. І я от на монтажі тоді якось відчуваю, підбираю пісню і використовую, наприклад, там інтершум, шукаю, які гарні слова. І, ну, фільм будується вже на монтажі, десь вечорами. А до прикладу, якщо вас замовляють, якби на весіллі працювати, пара виявляється такою мало ініціативною, небагато ідей, небагато дій. Все ж таки, сором'язливі часто бувають. Від вас вимагають хорошого результату, потім будуть казати, а, Михайло Лемеш такий поганий фільм зробив. Хоча для цього самі нічого не зробили. Практично, як будете виходити з таких ситуацій? Ну, дивіться, у мене з парою обов'язково є попередня зустріч, я все обговорюю з ними. І, чесно кажучи, я відразу бачу, яка пара сором'язлива, що би їм потрібно, як їм. Тобто,
моїй роботі є щось таке, як і психолог, і коли я вже відповідно приходжу там на ранок нареченого, я вже бачу, якщо наречений нервує, тоді я кажу, наприклад, там Дмитро, заспокій. Не нервуй. Так, дивися, одягайся так, як ти це робиш в житті. Я стараюсь його якби ними не керувати, і йому тоді комфортно, він це робить як в житті, і тоді тобто ці кадри. Якби. Ні, взагалі я знімаю в репортажному стилі. Так, це дуже класно, коли кадри живі, коли так. Не видно, що треба галстук. Ну, справжні надягати. Емоції. Я рахую, що в весіллі важливо справді справжні емоції, і ця постановка, вона, мені здається, це вже в минулому. Тобто ви людей заганяєте в якісь рамки, а весілля, воно саме будує свій сценарій, і рамки не потрібні. Крім весіль, ви ще знімали, наскільки мені відомо, саме і музичні кліпи. А наскільки взагалі, чим відрізняється ваша робота, і там, можливо, нюанси якісь є такі робочі над роботою саме весілля і кліпом музичним? В кліпі є попередньо зумовлений, прописаний сценарій, є розкадровка, я знаю суть, там є суть в словах, відповідно підбираються локації і кадри суто тільки, наприклад, під то, щоб розкрити слова, розкрити це все кадрами, і ну, в цьому є якби різниця. Так. Ну, напевно, не варто задавати питання, що більше подобається знімати. Знімати подобається все. Це така робота. Ну, особисто я отримую від неї задоволення. Я радий, що я себе в цьому знайшов. І, ну, знімати все. А чи не втрачали колись інтерес до цього і взагалі хотіли перестати цим займатися? Так, буває таке, що щільний графік вибивається людина із сил. Чи було у вас таке, що просто хотілося відмовитися, зайнятися чимось іншим? Ну, стараюся графік контролювати, щоб не було дуже великого навантаження. Тобто я приблизно знаю, які в мене сили, розраховую на це, тобто не набирається така кількість роботи. Тобто головне в роботі якість. От. А завчасно треба, за скільки часу треба звертатися до вас, щоб ви погодилися, не сказали, все забито, ні? Ну, на Закарпатті все там за півроку планується. Тобто, якщо це субота, то дати закриваються дуже швидко. Якщо це будні дні, тоді, ну, можливо. Так само, напевно, грає велику роль на Закарпатті, це і піст. Адже тепер менше весіль і так. Але в піст можна знімати лавсторі. Я ще вам так скажу, на Закарпатті живе дуже багато національностей, у нас є угорці, тобто різні віри і, наприклад, ну, в когось нема посту, тобто робота круглий рік. Також ми говорили про те, що як важко початківцям. Ніхто не сприймає всерйоз і важко пробитися. Чи пам'ятаєте ви своє перше відео, коли до вас прийшов успіх, коли люди зрозуміли, що ви справді можете щось робити? Ну, дивіться, з кожною роботою, з кожним роком, якби дістаєш якісь бонуси, плюси, і відповідно, мабуть, є якесь визнання. От, але ну, рахуючи, що таке успіх, ну, для мене особисто успіх – це задоволений клієнт, це робота в задоволення, це сім'я, дружина, от, це успіх. А якщо рахувати успіх, наприклад, це якісь там визнання, велика слава чи матеріальний, то ну, це одноденне щось. І це таке пішло? Прийшло, пішло. Так. Ну, маючи дуже великий, можна мати дуже великий, наприклад, успіх, але втратити щось набагато більше, наприклад, ту саму людяність. Тобто я притримуюсь, що це такий. А все ж таки, від чого залежить хороший результат? Що має бути обов'язково для того, аби робота вийшла дійсно гарною, хорошою, аби клієнт все ж таки був задоволений? Так. І, ну, і ви, звичайно, своєю роботою. Ну, обов'язково має бути досвід. Людина, яка знімає перший рік, вона не має такого досвіду. Досвід – це навіть під час, наприклад, кожного року є якісь помилки, ти над цим працюєш, ти навчаєшся, наприклад, ходиш на різні форуми, там майстер-класи, і ти навчаєшся. Ну, зробити шедевр за один, наприклад, за короткий період часу – це нереально. Тобто має бути досвід. А наскільки затратна взагалі ваша робота, якщо брати технічну сторону, можливо, матеріальну і так далі? Далі, адже розуміємо, для того, аби досягти якогось результату, потрібно немало прикласти зусиль і немало чого вкласти саме. В першу чергу відеографії – це такий художній погляд. Це як, наприклад, кіно, тільки да, відеографія – це більше малобюджетне кіно, можна так сказати. Звичайно, затрати великі, тому що ну, з кожним роком якби, і техніка обновляється. Відповідно, якщо відеограф себе цінує, то він не буде знімати на якісь пластмасові об'єктиви, тобто всі об'єктиви
об'єктиви, вони професійної серії. І якщо взяти початківця, він собі просто не може дозволити цього. Там, наприклад, камери теж вони, можна купити машину, можна купити камеру. Тобто, ось так, досить затратно. А чи мрієте ви щось таке відзняти, зробити, але через якісь причини у вас все-таки поки що не виходить, навіть якщо матеріальні причини, фінансові? Мрії, звичайно. Я хотілося б працювати в команді, щоб на кожному мероприємстві в мене працював, наприклад, монтажер, щоб він день весілля робив вже весільний кліп. Сценарист, сценарист не потрібен. Хочеться, щоб на кожному мероприємстві літав там коптер, були зйомки з пташиного польоту, щоб було три відеографа. Тому що, наприклад, якщо взяти, ну ось так, на прикладі, наприклад, вінчання, як знімає одна камера, тобто вона може зняти, стати на саме банальне місце, саме просте, щоб її ніхто не штовхнув, не став перед нею. І вона просто заходить, стоїть наречена і заходить наречена, і він може зняти кадр на 30 секунд, проводку і все. В командній роботі це можна зробити так. З будь-яких ракурсів. Можна якийсь момент зловити, погляд один. Давайте я розкажу. Дивіться, наприклад, дивіться, це був один кадр. Якщо це зняти в декілька камер, тобто перша камера знімає реакцію жениха, це 5 секунд. Наступна камера проводить на речену з татом, якісь емоції. В цей період там по рації кажу, мама плаче, наприклад. Третя камера зняла цей момент. І тобто ця проходка на 30 секунд, вона має в собі 5 кадрів, зняті всі емоції, ну і це відеографія. Це творчість. О, ви так класно розказуєте, це... я вже аж там. Тобто в одну камеру нереально зробити якісний продукт. Просто це потрібна бути команда. Мінімум 2-3 людини. Командна робота – це щось унікальне. Тобто це те, до чого ви прагнете? А чи були вже, можливо, якісь спроби формування команди? Звичайно. Кліп, що ви показували, тут у нас працювало 3 відеографа і аерозйомка. Це вже командна робота. Так що я стараюся до цього йти. Всіма методами. Ще хочу повернутися до Love Story. Наметь, скажіть, будь ласка, Закарпатті, які локації, в нас, можна сказати, чудовий край Закарпаття, які локації обирає сам замовник або безпосередньо пропонуєте замовникам ви? А можливо, навіть це може залежати від пори року. До прикладу, там щось цвіте, там пахне і так далі. Обирають одну локацію, потім іншу. Та ні, всі роблять селфі з сакурами. Ось вже якраз сезон сакур. Я стараюся локації підсказати, гарні Карпати. Дуже багато закарпатців, наприклад, дуже близько місто Будапешт, їздять туди. І ви за ними туди, куди б вони не... А якби на Говерлу і все одно? Можна і на Говерлу. Я люблю гори, горні лижи. Ага, є вже ідея. Я вже собі ідею вигадала. На Говерлу. Так, в Україні набирає популярність відомий вже флешмоб «Мене не взяли». Чи можете ви згадати? Так, сьогодні ми говорили про це. Куди, до прикладу, не взяли вас? Тобто була, звичайно, в житті поразка, ви не здалися. Що це було, якщо не секрет? Або навпаки, мене взяли, можливо, про це. Я думаю, їй приємніше говорити, приємніше зділитися. Я не пам'ятаю всі проекти, до яких мене залучали. Ну, я стараюсь не напрашуватися. Тобто, якщо когось цікавить, будь ласка, так. Я відкритий. Так, це дуже класно. Ну, і на завершення попросимо вас дати якусь пораду нашим глядачам. Як досягати успіху в справі? Як обрати взагалі собі справу до душі? Як себе знайти, як себе реалізувати? Те, що вийшло у вас, можна сказати. Ну, мабуть, щоб себе знайти, треба вже, мабуть, батьки мають придивлятися до дітей з малку, на їхніх хобі, якби розкривати цей талант уже в тому віці. І якось направляти дітей. І ще декілька слів буквально про композицію, яку ми зараз будемо демонструвати наостанок нашим глядачам. Скажіть коротко про неї ще. Це був не комерційний проєкт. Ромен, мій знайомий, він з міста Берегово. Тобто він пише реп і читає реп. А чому саме Мукачево? Тому що дії відбуваються саме в Мукачеві. Мукачево – гарне місце, не знаю. Особисто я народився в Мукачеві. Мабуть, так. Як вирішили. Як проходили, довго зйомки чи ні? Ми зняли це все на протязі одного дня. Заздалегідь у них був продуманий сценарій, тобто пара, у них була пісня Мирослав Гопак та Іра Колесник. У них була спільна пісня, вони захотіли кліп, відповідно він звернувся там до мене і до мого колеги. Зйомка була в дві камери, і вийшов такий продукт. І ви ним задоволені? На той час це був 2013 рік, якщо я не помиляюсь. А це вже ні, так?
Тому що ви до ефіру сказали, це вже старий відеоклів. Я вам скажу так, наприклад, є якийсь ролик, я його роблю, сьогодні мені подобається, через певний час для мене це вже щось. Ага, розумієте, вже бачите якісь певні недоліки, які б зараз... Не те, що недоліки, мабуть, людина з кожною роботою росте і вже хоче щось змінити, щось зняти по-іншому, тобто йде розвиток. Так, можливо, чогось новому вже навчилися, те, що не знали тоді, або технічні також якісь моменти, велику роль, я думаю, відіграють. А зараз ви також відкриті для музичних відеоклипів? Так. Але все-таки рідко знімаються, тому що нема артистів закопати. Нема кого знімати. Для того, щоб знімати такі заходи, то, я думаю, треба якісь великі міста, де дуже багато артистів. От, ну, на даний час. На Закарпатті є артисти талановиті, їх треба розкривати. Треба їх шукати. Хто бажає кліп, пишіть мені. Ми вам щиро дякуємо за розмову. Нашим глядачам, я нагадаю, в нас в гостях був Михайло Лемош. Ми з Світланкою крокуємо далі і роботу від Михайла пропонуємо до вашої уваги, після чого знову традиційно повернемось до вас.